18 квітня в Очакові Миколаївська область стартували зйомки військової драми «Черкаси». Стрічку присвячено морякам-тральщика з одноіменною назвою, які навесні 2014 року намагались вивезти корабель з озера Донузлав, Крим. Але так і не змогли, завадили російські війська. Більша частина зйомок відбуватиметься саме в Очакові. До речі, один із затоплених кораблів, що завадив вийти черкасам з Донузлава, носив ім'я нашого південного містечка. Військові моряки до останнього намагалися зберегти корабель Збройних сил України. І цей фільм – присвята їм. І не тільки. Ми зробили збірний образ такий. Просто через історію тральщика Черкаси будемо показувати, як мінявся світогляд звичайних моряків, звичайних людей, які працювали, які були той час в Криму. І для себе зрозуміли, що таке батьківщина, що таке присяга, що таке військовий обов'язок, військовий долг. Сценарій стрічки писали протягом 2,5 років. Тривали консультації з військовими, які служили на кораблі. І це були не тільки офіцери. Багато цікавого розповіли і прості матроси. Для режисера Тимура Ященка тема близька, командир тральщика – його друг. І ця дружба також надихала. Але здебільшого сценарій фільму – художній вимисел. Історія, написана на коліні 2,5 роки. Сразу после событий, когда я увидел на YouTube «Тральщик Черкасы», как пели «Войны света», но как потом оказалось, это было на Ольшанском, да? И именно поэтому это и есть собирательный образ. «Тральщик Черкасы» — это военно-морские силы Украины, просто такая властная назва «Черкасы». Саме тому, що я сам з Черкас, і мене це лично зацепило, що некий тральщик з Черкаси, і вони там як 300 спартанців. Для мене це абсолютно міфологічна історія. Тобто я не хочу назвати це кіно яким-то оружием в якійсь інформаційній війні або ще якісь речі. Для мене це міфологічна історія, я хочу запечатлеть як мої лично, не 300, а 30, ми чуть уменьшили команду «Черкас», мої как бы 30 спартанців, як вони міняються, як їх міняється мировоззрення патріотичному, як вони захищають как бы свої ворота. Тимур Ященко – один із сценаристів фільму, розповідає, що в основу його дійсно війшли події трирічної давнини. Головні герої – два хлопці – Лев та Михайло, які з різних причин опинилися на тральщику, де тривала їх служба і в той час, коли Росія почала захоплення Криму. 70% фільму – це видумана історія, це абсолютно видумані персонажі, це міфологія. Книга написана, книга – історія, так? Ну, а вдохновлен, конечно же, и есть ну, события, которые отображаются в буквальном плане. Роль Михайла отримав Михайло Воскобойник. Середини квітня актор, а в житті військовий моряк, який в часи захоплення Криму служив саме на Черкасах. Йому не треба шукати натхнення, аби виконати роль. Він все це пережив особисто 3 роки тому. Для мене це, ну, как бы, відкриття нового себе. Очень благодарен Тимуру, что он пригласил меня на кастинг, попробовал, поверил в меня. Очень рад, что вообще снимается этот фильм, так как он может вдохновить, да, вот, молодежь на какие-то поступки, на мужество, то есть, ну, показать, что все-таки, ну, наша нация, она все-таки великая на самом деле. При підготовці до зйомок режисер багато спілкувався з матросами і лише згодом зустрівся з командиром «Черкас» Юрієм Федешем. Вразив Юрій Петрович, що був переписаний абсолютно під Юрія, і навіть актор знайдений, на котрий прийшов і був, була просто копія. Моя перша реакція була, чому Черкаси, чому не хлопці з АТО, але коли я переосмислив, я зрозумів, що це дуже важливо на сьогоднішній день для держави. Ну, зі своєї сторони я буду всебічно сприяти для того, щоб всі моменти, що стосуються корабля, були максимально наближені, буду консультувати з цих питань. Юрій Федеш до консультаційної справи підійшов відповідально. Інколи сперечався з режисером стосовно тих чи інших сцен. Я пропозиції свої донадавав, по мірі можливості там були зміни. Моє відчуття було спочатку здивування, тому що там було, не буду зараз говорити, яких сцен, які після кіно би говорили, як це командир допустив такий хаос на кораблі з питань дисципліни.
От, трішечки там були, причосували, як то кажуть. Командир корабля не вважає свій та вчинок команди 3 роки тому героїзмом. Це звичайна річ, якщо у тебе є поняття честі. Впевнений, що дії були правильними. Якщо про них знімають, нехай художнє, але кіно. Мені здається, що ми вже багато чого зробили, якщо знімають кіно. Це в мене вже достатня реакція на наші, що ми робили, на наш поступок, вчинок. Це цього достатньо. Ну, я думаю, що для мене головне, що там події режисер своєю групою, вони намагалися не тільки тращик показати, а ще й цю важку ситуацію, обстановку в умовах інформаційної, як би сказати, гібридної війни, наскільки Російська Федерація якісно спланувала інформаційну кампанію, як поводили себе люди. Тобто там оці моменти є, і навіть були в мене суперечки з режисером по локаціям цього кіно. Але з іншої сторони, воно так вийшло, що це потрібно, тому що воно відображає обстановку. Не так в повній мірі, але якось частково це буде там в кіно показано. Дійсно, тоді була важка ситуація, тоді була дезорганізація, і командир залишався один з цією бідою, яка тоді прийшла. Ну, не всі в даній ситуації були готові щось діяти. Потрібно було дуже різко приймати рішення. Хтось захотів це робити, комусь іншому захотілося піти додому, сказати, ну, я додому, я так не граю в такі ігри. Хтось мотивований був, тобто ми поступали так, як ми б нас виховували, як ми, тим більше в мене була можливість, тому що корабель був досить підготовлений. От Міша, він знає ці важкі години підготовки, важкі дні і місяці, коли нас готували до навчань міжнародних і таке інше. Нічого такого подвигу я не бачу, ми просто виконували свої, ми щось робили. Тому що якщо не робиш нічого, тоді вже буде ворог проти тебе працювати. І вже тоді ситуація не буде під контролем. Командир бачив, як військові з інших екіпажів зраджують присязі. Ішли на берег, залишаючи українські кораблі ворогу. Це було важко морально. Але щоб задумуватися, в нас не було багато часу, щоб у нас були інші моменти. Ось, ми пізніше вже це... Було важко дійсно, тому що можна зробити було так, як вони, і буде легше. І немає ніяких проблем. Але що тоді буде далі? Що буде тоді з країною, якщо так всі поступлять? Шкода, що корабель врешті-решт залишився у росіян, але Юрій Федеш, як і інші члени екіпажу славетного тральщика, сподіваються на його повернення до українського флоту, як вірять і у повернення Криму. Стрічка Черкаси – художній повний метр, але в умовах інформаційної війни Росії проти України надзвичайно важлива, і не тільки для тих, хто хоче розуміти процеси. Важлива вона і для військових. Працювати зі знімальною групою ми працюємо достатньо плідно. З командувач проводив декілька зустрічів із керівниками цього знімального проєкту. Ми собі розуміємо, наскільки це буде в подальшому складно, але мета поставлена достатньо амбітна. Я думаю, що ми зможемо знайти можливість надання всебічного сприяння у зйомці цього фільму. Тобто, як ви бачите, ми стараємось консультувати знімальну групу з тим, щоб це було, незважаючи на те, що це художній фільм, щоб воно було більш-менш правдоподібно. Да. Ми чітко розуміємо, що це не документальний фільм, це не такий фільм, як був фільм «Прекрасний Крим, як це було». Але ми розуміємо, що такий спосіб подачі матеріалів, а головне подачі емоцій, подачі ставлення людей до подій, які відбувалися в Криму. І те, що наші громадяни України побачать військово-морські сили у художньому фільмі, для нас це дуже важливо. Бюджет фільму – 39 мільйонів гривень, близько 40% – доля держави. Сергій Неретін, представник Держагентства з питань кіно, впевнений, що результат зйомок вразить українського глядача. Адже подібне у нас давно не знімали. Станом на зараз знімається в Україні 80 проєктів у запуску, до яких має стосунок держава. Якщо не рахувати державні проєкти, то їх значно більше. От, наприклад, весною вже вийшло 4 великих прем'єри. І на осінь ми очікуємо 7 українських прем'єр великих фільмів, які вийдуть у кінотеатри країни. Я повідомлю теж невеличку цифру. Зараз майже 500 залів на території України, і з кожним роком їх кількість збільшується. Для прикладу, маленькій Польщі, яка менша за розміром, ніж Україна, цих залів близько 1000. Тобто в перспективі, я сподіваюся, що в Україні буде не менше 1000 залів, потенціал для цього росту є.
І нам дуже не вистачає саме таких фільмів, як от очікується, що це буде от таких, як «Черкаси». Бо згідно представленої концепції, згідно наданої презентації, яка була в минулому році проведена, це справді очікується блокбастер не гірший за голівудські стрічки. Ми бачили такий невеличкий тізер, який був зроблений спеціально для презентації перед Державним агентством з питань кіно, і це дуже вражало, я маю на увазі тізер. І за тим, що розказували продюсери, за задумом режисера, це буде, ну повірте, мені дуже хочеться в це вірити, що це буде епічне, гарне кіно, щоб ми зрештою не ходили, не дивилися російські чи американські стрічки. Ну, американські ми дивитися будемо, так чи інакше, все ж таки ринок такий. Але, як мінімум, російські стрічки нам треба перегнати і за якістю, і за меседжами. За 25 років незалежності України за підтримки держави знімалось не так багато кінофільмів. У 2014-му фінансування припинилося на рік, а з 15-го не тільки поновилось, а стало зростати. Починаючи десь з 15-го року, ми постійно нарощуємо, значить, держава постійно допомагає нам нарощувати обсяги виробництва. Тобто станом на 2016 рік було виділено 250 мільйонів гривень, раніше було близько 100 мільйонів гривень, це в 2015 році. І станом на сьогоднішній рік у нас півмільярда гривень виділено на виробництво кіно. Фільм зніматимуть в Очакові та передмісті до початку червня. Серед локацій узбережжя уздовж міста Кіньварська коса, а павільйон з частиною декорацій влаштували в Очаківському комунальному кінотеатрі. Ми не збудували декорації, це художник-постановник наш дуже великий і молодий, це Олексій Величко. Він построїв от ці затоплені кораблі. Також ми збудували наш тральчик Черкаси, котрий забрали у нас і не віддали. Якби віддали, було б легше. Здати картину планується у лютому наступного року. Із весни вона вийде на екрани не лише в українському прокаті. Її заявлятимуть на участь у фестивалях, демонструватимуть на великих екранах в інших країнах.